Це схоже на наукову фантастику, але це реальність. Так сказав прем'єр-міністр Ізраїлю Нафталі Беннет про лазерну систему протиповітряної оборони, яку успішно випробувала його держава. Це буде доповненням до відомої ракетної системи «Залізний купол», бо у неї, як виявилося, є низка недоліків. Ракети вартістю від 100 тисяч доларів за штуку, що мало ефективні на коротких дистанціях. Відповідь на загрози – лазер. Б'є зі швидкістю світла, тому перехоплює навіть міни та снаряди. І найголовніше – постріл вартує всього 3,5 долари. Це перший раз, коли нам вдалося перехопити міномети, ракети і безпілотники у надскладних діапазонах та часових проміжках. Лазер змінює правила гри завдяки своїй системі, що легко керується, і значним економічним перевагам. Начальник відділу досліджень і розробок армії Ізраїлю, бригадний генерал Яніф Ротем. Ані пороху, ані диму, ані звуку. По-простому кажучи, лазерна зброя – це світло, зібране у пучок, яке підпалює майже усе, що зустрічає на шляху, каже фізик Андрій Держипольський. Всім нам знайомо, наприклад, лазерні указки. Ці лазери мають потужність порядка кількох міліватт. А для лазерної зброї потужності використовувані це десятки і сотні кіловат. Щоб отримати 100 кіловат потужності на виході, треба дуже-дуже приблизно 300 кіловат потужності на вході. Це як багатоквартирний будинок, де всі одночасно гріють воду бойлерами. Судячи з цього відео, ізраїльтяни це питання вирішили. Маємо підстави вважати, що біля лазерної системи ППО може бути мобільне джерело енергії. І ми так можемо, каже науковець, не гірше, а може й краще. 7-10 років і сотні мільйонів доларів інвестицій. Інтелектуальні спроможності однозначно є, я вважаю, більш ніж достатньо. Лазерна ППО Ізраїлю поки дістає цілі на відстані до 7 кілометрів. Це саме те, що цілком захищає небо на малій висоті. Про поставки з Ізраїлю цього озброєння зараз точно не йтиметься. Але з інших країн, котрі точно почнуть виробляти свої лазерні установки, дуже ймовірно, вважає Олег Жданов. У нас проблема «Стінгер» не може, при деяких умовах, може не здогнати літак у зоні свого ураження. А лазерна зброя йде зі швидкістю 320 км за секунду, тому вона гарантовано попадає. Вірогідність буде 100%, що ми все ж таки будемо застосовувати в побудові національної безпеки самі сучасні засоби захисту нашої країни. Я думаю, що досвід цієї війни вже знімає всі перепони. Ізраїль планує розставити лазерні системи ППО уздовж всього свого кордону протягом наступних 10 років. Микола Антофійчук, канал «Україна», «Україна-24», марафон «Єдині новини».